А сьогодні ми завітаємо до найоперативнішого колективу телеканалу «Миколаїв». А в редакції вже ранкове планування. Колеги колективно вирішують поточні проблеми і обговорюють робочий план на весь тиждень. Ранок новинної редакції починається з аналізу. З аналізу того, що у нас залишилося з попереднього дня, якщо були вечірні зйомки, які зйомки додалися, бо у нас, в принципі, робочий день, він може закінчитися о 10-й вечора, тому що постійні телефонні дзвінки, додаються зйомки, і часто буває, що весь розклад, який ми планували на цей день, він може бути змінений на 90%. Журналісти відписують сюжети, вони проходять редагування. Звичайно, що тут вже ми працюємо в тісній зв'язці з асистентом, тому що потрібно знати хронометраж. У нас обідній випуск 13 хвилин, вечірній 26. А в студії тим часом іде підготовка до виходу в ефір нового інформаційного випуску. «Миколаївгаз» також долучився до цієї програми та надав таку можливість місцевим журналістам. Редакція працює щодня для виходу актуальних випусків телевізійних новин, тож дивіться їх на телеканалі «Миколаїв».